Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз, ну і традиційно повторюся. Якщо ми з Олександрою змінили місце дислокації, це означає, що ми повернулися не самі. Угу, у нас знову хлопці в ефірі, народ. І це не може не радувати. Доброго ранку, золотенькі. Розкажи, Яна, хто з нами сьогодні? Ну ось, Максим Романюк, засновник платформи Panol, і Святослав Костюк, головний редактор платформи, про яку ми щойно говорили, Panol. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку, дівчата. Дуже раді бути у вас тут. Такий настрій у вас крутий. Да. Такий класний. Ви такі гарні. Ну, ми, Святослав, як... Що ти хотів сказати? Комплімент одразу. Ми на вашому тілі так собі виглядаємо. Тому... Знаєте, це найкраще, що ви почали, могли почати з нами розмову. Я, чесно кажучи, от дуже люблю, коли розмова починається саме так. Тобто Олександра сказала, що вона любить хлопців, хлопці сказали, що вони люблять дівчат. І у нас мега крутий початок. Але все ж таки, ми хочемо трішки з вами поговорити про те, що ж таке Panol. Хто, кому першому зручніше говорити? Давайте, розповідайте. Ну, взагалі, платформа Panol, ми зародилася тоді, коли якийсь був такий ступор в творчості, скажімо. Там десь радіо набридло, там десь телебачення набридло, подумали, що робити, що робити. І два місяці в мене був такий брейнсторм, спочатку сам, потім, коли розповів таким своїм друзям, одним із перших почув про мою ідею Святослав, який загорівся, який запалився, і ми почали якраз розвиток і працювати над цим усім. Як зародилася назва взагалі Panol? Тобто це досить така інтернаціональна назва, тому що pen є ручка, так? І OC. Але pen також є як дієслово, тому що є write слово писати англійською мовою, і мало вживаніше слово є pen, тобто пишіть всі, платформа. Платформа, ідея зародилася тоді, коли я зрозумів, що Facebook, соцмереж мені вже, можливо, забагато. Коли у людей є дуже багато друзів, френдів, які щось пишуть завжди. Є завжди 10 селфі, 20 тестів, 35 фотографій, що випав сніг і так далі. Коли ти доходиш до якоїсь важливої інформації, ти розумієш, що ця інформація губиться. Просто таке. Я, чесно кажучи, не знаю, що може бути важливіше за сніг і за взимку. За 35. 10 – це замало. Правильно, правильно. Чесно кажучи, от якщо повернутися до назви, то мені більше чомусь набагато зручніше вимовляти Panol. От вірите, не вірите, я непогано володію англійською мовою, але тим не менше, вчора я Олександрі говорила Panol, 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 Panol. Потім все ж таки я прослухала, як воно правильно. І от, ну, чесно кажучи, якщо ви дозволите, я для себе буду називати її саме так, але насправді запам'ятайте, Panol. Отже, далі. Можна? Дякую. Стосовно Panol, багато хто з українців називає її, тому що так легше, мабуть. І ми це розуміли надсвідомо, коли продумували назву. Але вона у нас така як більш інтернаціональна, тому що це український продукт, який на перспективу ми плануємо запускати, можливо, десь і в інших країнах. Добре, але ми не почули найголовніше. Що ж це таке? Для кого ця платформа? Хто туди може взагалі писати і що саме? Платформа для всіх. Реально, для тих, хто має що сказати, для тих, хто має чіткий виклад думок, для тих, хто ніколи раніше не публікувався і може це зробити відкрито. Звичайно, що буде там публікуватись і вже публікуються професіонали, які роблять це професійно вже багато років, але це означає лише те, що поруч з ними, з відомими журналістами, з відомими зірками, може публікуватися будь-хто. Якщо може грамотно викладати матеріал, може класно писати, має що розповісти, незважаючи на те, чи він мандрівник, чи він батько, чи він мама, чи він якийсь кінокритик, чи він спортсмен, чи він аналітик. Люди різних професій, різних вподобань можуть легко писати, дописувати на Panol. Трошки розкажемо так зараз про редактуру, як у нас все відбувається. В принципі, вимог дуже мало. Головне – написати добрий матеріал і його переслати. Це елементарно. Для того потрібно запаналитись, фактично зареєструватися. Це можна робити через свої соцмережі, можна робити через емейл і без проблем. Пересилають люди матеріал, до нього головну фотографію, бажано ще хоча б кілька фотографій, якщо матеріал великий або ілюстрація його підкреслить краще. Ми редагуємо цей матеріал, виправляємо помилки якісь стилістичні або грубі помилки, робимо його кращим, виділяємо найцікавіше. Якщо потрібно, просто скорочуємо навіть заголовок, аби матеріал краще сприймався людьми. Якщо вже зовсім матеріал поганий, то ми його не публікуємо. Звичайно, в нас просто ми робимо акцент, що матеріал має бути якісними, і вони повинні нести якусь користь для людей або просто бути для них цікавими і грамотно викладеними. Тому, в принципі, люди можуть себе пробувати.
Навіть якщо з першої спроби не опублікуємо матеріал, то можна писати ще, ще, ще. І після того, як вже матеріал опублікований, людина може дивитися, що ми змінили, чим ми покращили. І на основі цього також покращувати свою творчість, старатися писати краще, продовжувати писати більше. І ми вітаємо різні матеріали, різних жанрів, різних типів, різних стилів. Ми вітаємо експерименти, тобто ми не змушуємо людей якийсь такий робити типовий матеріал, типову статтю. Вона може бути цікавою, там допускаються різні слова, різні звороти. Тобто це такий більш відкритий ресурс, але головне все одно, головний акцент все одно робиться на якість. Скажіть, будь ласка, нецензурна лексика чи допускається? Ну, мені цікаво просто. Ні, нецензурна лексика не допускається, але якщо є якісь такі слова, які, скажімо, є у словнику вульгаризму, то будь ласка, головне, щоб це було доречно, щоб цього було не надміру і щоб воно підкреслювало авторську думку. Якщо в автора такий стиль висловлювання, і це робить матеріал цікавим, більш читабельним, то будь ласка. Чесно кажучи, погодься, інколи дуже важко висловити свою точку зору. Можливо, без не так, як із інвективною лексикою, як без вульгаризмів. До речі, от як давно ви функціонуєте і чи багато дописувачів? Як взагалі відстежуєте кількість людей, які до вас пишуть? Завтра нам буде рівний місяць. 16 листопада. Перед день народження. Так. 16 листопада ми стартанули, мали стартувати трішки швидше, але так сталося, ми вже так не саме в день радіо, телебачення. От якраз хочу казати, Олександра, 16 листопада, наше професійне свято. Нічого просто так не буває. Так, приурочено, і в нас є дійсно вже перші результати. Ми готувалися перед тим, як прийти до вас на ефір. В нас вже є 95 оригінальних авторів з 12 областей. Клас. Тобто є нас навіть два автори, які буквально вчора надіслали свої публікації з Закарпаття. Два перші автори Закарпаття. Серйозно? Звідки? Вони зазначають регіон, і ми бачимо, що це Закарпатська область. Поки що не знаємо, з якого саме місця. То треба хіба дивитися по Google аналітиці і по Інстаграму. Локація. Круто. Це дуже радує, що Закарпаття також долучається. А взагалі, ну ви сказали 90 вже авторів, а яка періодичність? Як часто публікація надсилають і на які теми? Так. Є, до речі, різні автори. Є автор з Чернігова, який надіслав уже 17 публікацій. Це рекордсмен наш. Так, рекордсмен. Тобто він зараз у топі авторів, і причому він пише під псевдонімом. Тому що можна писати як під псевдонімом, зареєструвавшись через електронну скриньку. Це тоді, коли інвективна лекція. Ну, то фактично. Або просто людина не прагне слави. Або не має соцсторінок. Ну, є такі люди, не всі, так? Мають соціальні мережі, присутність у них. Але люди пише дуже грамотно, дуже класний якийсь такий виклад думок, і люди, які її не знають, тобто реально лайкають, реально поширюють, і таким чином вона собі набирає теж поширення. Багато людей реєструються через Facebook, через Instagram, це дуже легко зробити там в два кліки, і таким чином сторінка на панелі підв'язується сторінкою в Фейсбуці, і дуже легко можна навіть перейти, подивитися, що це за автор, зафрендитися і вже починати спілкуватися. Стосовно категорії, стосовно взагалі, про що люди починають писати, дуже багато пишуть про подорожі. Це вже навіть до нас і блогери пишуть, і мандрівники пишуть, б'юті-блогери так само, психологи почали писати. Дуже наповнена рубрика «Культура», тобто це є відгуки, рецензії на кіно, на театри, на театральні вистави, на що ще. Ну, здебільшого, загалом дуже багато. Про політику. У нас є, до речі, кілька людей, які пишуть про політику, причому так досить з класною аналітикою. В нашій команді є людина, політичний журналіст, яка може оцінити. Тобто може десь щось підправити і зробити так, ну, вона заходить. Ну, володіє фактичним інформації, тобто там, скажімо, якісь маніпулятивні речі або неправдиві не прийдуть. Добре, а от у вас є команда, у вас не тільки двоє, так? Наскільки розумію, хто ще там у вашій команді? Як ви їх шукали, що найголовніше? Це вся команда журналістів, це все дуже добрі друзі, які зголосилися допомогти зробити платформу, тому що, звичайно, є програмісти, є дизайнери, яким потрібно платити, яких потрібно, звичайно, за хороший продукт заохочувати. І люди-ентузіасти, які перехопилися ідеєю, і, звичайно, ми зараз на таких оці засадах альтруїстичних, тому що ми пропагуємо цю ідею, хочемо, щоб якісні матеріали з'являлися не від 1%, скажімо, людей, які пишуть в Україні серед там населення, а щоб ми збільшили, щоб люди не боялись писати, і ми готові цьому допомагати. Оцей такий важливий виклад, тому що якщо ми бачимо будь-який там інтернет-ЗМІ, не буду зараз називати назву, так, але там працює там, ну, від 10 там до 50 в кращому випадку журналістів, так? Ми матимемо можливість набагато більше охоплення
охоплення мати, і люди з різних куточків України можуть будувати цю таку громадську думку. Це дуже класно. Крім того, немає ніякого диктату редакції. Тобто вільні теми, вільний виклад. Людина викладає свою думку, хтось не погоджується, може написати матеріал у відповідь, прокоментувати і так далі. Тут ми абсолютно не контролюємо. Головне, щоб це була правда, щоб це було грамотно написано і без всілякої маніпуляції. Шість журналістів. І не було загрози національним інтересам країни. Це, до речі, прописано в наших правилах. Так. Людина заходить, вона натискає, що вона погоджується з правилами, і тоді може публікувати свій матеріал. Стосовно команди, шість журналістів, дизайнер, програміст і багато друзів. О, це круто. А скажіть, будь ласка, от ну зрозуміло, що платформа створена для того, щоб люди могли реалізовувати себе. Тобто інколи є таке так, що хочеться комусь щось сказати, не можеш, випишешся, о, пішло. Але можливо, от є якісь такі журналісти, які би ви хотіли, щоб дописували. Тобто, от ви орієнтувалися, я думаю, на якусь аудиторію, і от там чи принципово важливо, чи взагалі от вам би хотілося, щоб ці люди дописували і ділилися з аудиторією своїми думками. Знаєте, поки продукт молодий. Поки платформа молода, можливо, з самого старту журналістам, які публікуються десь інде, їм за це там платять гроші, або вони вже достатньо там реалізовані, немає такої прямо ідеї і натхнення писати одразу на ПНО. Вони чекають там більшої відвідуваності, більшої кількості переглядів. Але є вже люди, які досить такі популярні в соцмережах, досить популярні, ну скажімо, зі Львова пишуть люди, які популярні, почали писати. Звичайно, що ми очікуємо там і на матеріали професійних журналістів, але ми більше очікуємо, напевно, на матеріали на нових авторів. Mm-hmm. Тому що є дуже багато людей, які ніде ще не публікувались, просто ніде не писали. Соцмережа – це соцмережа. Там коротко там написали, там виставили якусь фотографію, це окей. Дехто не користується взагалі соцмережами. А і декому просто дійсно хочеться сформулювати своє портфоліо, тому що в кожного автора виявляється, ну, є своя сторінка, є свій невеличкий кабінет. І якщо він грамотно пише, кожна людина може почитати певну його статтю, зайти на його сторінки і побачити, що він писав раніше. І так само кожен автор може подивитися, ага, що я писав там 2 місяці тому. Має цілий такий банк, має своє портфоліо всіх своїх матеріалів, і рахується кількість переглядів, і коли воно було все зроблено. Тобто все зроблено для авторів і, звичайно, для навігації читачів, так, щоб все було максимально просто, легко і доступно. Ну, і це нагода себе популяризувати не тільки як автор, творець тексту, а як експерт, до прикладу. Якщо ти психолог, ведеш приватну практику, і ти маєш публікації, вони якісні, вони розміщені на популярному ресурсі, тобі куди легше буде знайти клієнтів. Це стосується будь-кого, будь-якої спеціальності. Тобто ти реалізовуєш і себе як автор, як експерт, тебе бачив, не розумієш, як ти мислиш, ти можеш добре написати, і це дуже добре. От ви головний редактор. Mm-hmm. Що вас переконало зайнятися ось цією справою? Ну, насправді було таких кілька факторів. Ну, мені було цікаво щось таке створити, підключити побільше аудиторії. Це от те, що Максим говорив, що от все одно в ЗМІ є якісь обмеження, є якась маленька команда. А хотілося все це розширити, зробити більш масово, щоб більше людей писало. Ну і загалом мені ідея здалася цікавою, тому що такого чогось в Україні подібного нема. І принаймні опробувати, як воно буде, як будуть писати ті українці, які ніколи не пробували. Будуть хороші тексти, будуть погані тексти. Насправді, в мене я є скептик. У мене було багато страхів. Я, по-перше, боявся, що не будуть писати. А якщо будуть писати, то будуть писати відверто погані тексти. Я казав, що є такі загрози, якщо воно так буде, нічого не вдасться. Цей місяць мене дуже приємно здивував, реально. І з'являються дуже хороші матеріали. Це є реально експерти, це є люди, які тямлі в ті справи, які вони роблять. Є грамотний виклад. Є і погані матеріали. Погані матеріали ми не публікуємо. Є деякі, що ми сумніваємося, ми там думаємо над ними, сидимо, а потім таки не публікуємо. Просто людині потрібно більше працювати над собою і відповідальність ставитись до тексту. Але десь так відсотків, мабуть, 80 матеріалів, поки що ми публікуємо, навіть більше, мабуть, більше. Так. Хотіла, чи даєте ви поради? Тобто, от, наприклад, ви бачите, що людина, можливо, десь в чомусь не дотягує, але, наприклад, у неї прекрасний виклад, але десь неграмотна. Чи даєте ви якісь поради, на що їй варто звернути увагу? Станом на зараз ми просто редагуємо матеріали, людина може бачити. Але якщо нам пишуть якийсь відгук на пошту, тоді ми відписуємо. І також зазначаємо, які епізоди ми замінили і замінили чому. Поки що ми так робимо, у нас є така можливість, тому що немає такого великого напливу матеріалів. Коли це буде дуже масово, ми цього робити, напевно, що не будемо. І це є також викладено в правилах, тому що це фізично нереально. Людина сама зможе проаналізувати, що ми змінили і чому не публікували. Тому що якщо буде цей потік матеріалів, це вже буде певно недоречно. Зрештою, знаєте, кожен може зайти навіть з дописувачів, подивитися, як пишуть інші, щось для себе взяти, щось хороше, щось погане і зробити це. Але ми плануємо, крім того, що люди будуть писати і люди будуть читати, ми плануємо по всій Україні робити майстер-клас, якісь лекторії, зустрічі з цікавими людьми, тому що завжди є така, напевно, боязнь у людей, які ніколи не писали.
Як почати, як написати першу публікацію? Важко, не важко, як друзі усудять, як знайомі, чи буде добре, яка критика, хтось боїться критики цієї, хтось дуже самокритичний, але боїться критики десь збоку. От, власне, і будемо робити зустрічі з блогерами, з журналістами, з мандрівниками, тобто по темах так само, щоб люди, які вже щось десь почали, хтось дуже успішний, хтось успішний, хтось тільки теж почав, але вже десь має певні кроки, щоб міг поділитися, щоб міг розповісти і можливо, надихнути людей робити це далі. Тому що, ну, взагалі, українці, ми от на Закарпатті, та другий день, і я, ну, взагалі, Закарпаття це для мене якийсь такий дуже, дуже рідний край, тому що 2 роки тут жив, та? Тут люди надзвичайно класні. По-перше, тут багато різних національностей, по-перше, тут багато різних культур, і воно настільки цікаве для людей з інших регіонів, навіть України, я вже не говорю про інші країни, та? Що всі не тільки хочуть відпочивати, дуже класно спілкуватися з людьми. Тому що, по-перше, культурний регіон, і надзвичайно, я думаю, багато людей, які хотіли б себе ще в чомусь реалізувати, навіть, а можливо, вже реалізували, хочуть розповісти, але не мають де зробити це. Ну, ми, власне, хочемо цьому допомогти. Навіть, до речі, кілька авторів, якби було в Закарпатті, які б писали про свій край, це вже було б дуже круто. От цей автор з Чернігова, він дуже багато пише саме про матеріали про Чернігів, його історію. Я, напевно, за тих кілька днів відкрив для себе про Чернігівщину більше, ніж за все життя. І якщо з кожного регіону, Закарпаття, зокрема, буде хоча б кілька авторів, які будуть писати про свій край, якісно знаючи тему, живучи тут, розуміючи всі особливості регіону, це буде дуже круто. І ці області відкриватимуться для всієї країни. Добре, от ви сказали про те, що пишуть про свій край, про традиції, культуру, а які ще теми в топі? Що, напевно, найцікавіше читати людям, які заходять на цей сайт? Ви знаєте, ми ще так дуже аналітика, от якраз буде місяць, і ми з понеділка будемо дивитися та трішечки аналізувати. Що найцікавіше, що потрапляє в топ зараз, це мандрівки. Це вау-рекомендація. Дуже хороші рецензії, скажімо, були на фільм «Поводир», але такі, які вже минув, але розуміємо, що людина зараз нарешті публікнула, і це такий був... Це була викладена інформація, яка раніше була невідома, ми самі здивувалися. І насправді, тобто, стільки різних думок ми побачили, що зараз яка... Ми можемо сказати, яка наразі... дуже найпопулярніша рубрика, назву три. Це роздуми. Люди пишуть, викладають думки ширше, роблять, ніж це у соцмережах, доносять головну думку, і ми це даємо. Тому що роздуми, до речі, надходять і дуже цікаві. Тобто перестрибують з одного на друге, на третє, на четверте, і зрозуміло, що цієї основної думки немає. Тобто ми не можемо такі публікувати. Але надходять дуже якісні роздуми. Ну, мабуть, їх я не знаю, напевно, вже є близько 30 таких публікацій в рубриці роздуми. Потім рубрика культура. Розуміємо, що напевно будемо робити і в культурі підрубрики, тому що досить багато розгалуження. І про спорт багато пишуть. Так. Скажіть, будь ласка, дівчата чи хлопці більше дописують? Дівчата, так? Дівчата пишуть більше. Дівчата просто можуть собі це дозволити. Я от, наприклад, чесно кажучи, розкажу вам історію. Я в дитинстві писала різні там історії. У мене був зошит і такі, насправді, такі недалекі. Чекайте на своїй платформі. Максимально такі прості. Але от я могла зацікавити там, наприклад, свою сестру, яка, ну, малявка там ходила, малесенька. І, ну, якщо я цікава сестру, то я розуміла, що я в авторитеті. І от я завжди думала, куди писати. У Фейсбук пишу, ну, там в мене читачів небагато. В Інстаграм фото, профіль, тому не знаю. Тому багато. І, можливо, я навідаюся і до вас, тому що це, напевно, мене дуже цікавить. Напевно, дуже цікаво. Добре, я над цим подумаю, чи воно тебе цікавить. І якось я до цього дійду. А от, наприклад, якщо пишуть чоловіки, то про що вони пишуть? Мене завжди це цікаво. Про спорт, я думаю. Ну, це перевага. Подорожі, спорт. Крім того, там ще є і політична аналітика, економічна. Матеріали були про технології, автомобілі. Зокрема, один матеріал дуже крутий був про новітній винахід в Україні. Одні з перших взагалі з'явилися на нашій платформі. Там про цю інформацію. Перші, так, може, взагалі перші. Це, можливо, є такі більші якісь такі технічні теми. Ну, якщо чоловіки здебільшого надають перевагу якимось технічним спеціальностям, вони можуть це описувати в нас на сайті, вони є фахівцями в цьому. Тому що фахівець завжди знає все одно більше в цій вузькій сфері, ніж будь-який інтелектуал. Знаєте, навіть якщо це журналіст-інтелектуал. Знаєте, що ми так собі між собою жартували? І навіть так, було б реально круто, якби якийсь чоловік, який працює навіть водієм на тому ж тракторі, який є умовно, та який щороку збирає врожай, ми про це ніхто не знає. Але написати, як це відбувається, як це круто, якісь фотографії виставити з якимись приколами, тими жартівними жартівчиками від першої особи, це було б дуже круто. То і насправді я впевнений в тому, що засоби масової інформації, ну, такого просто не публікують, і, ну, не візьмуть в штат, не зроблять там десь, не виділять якусь колонку. Але такий виклад інформації надзвичайно крутий. І чим ближче до людей, тим ближче.
цей виклад інформації. Ми дуже за демократичний стиль. Ми за класний виклад думок, оригінальний, ми проти шаблонів. Якщо є шаблон, ну є шаблон, людина пише і цей. Але якщо в людини є оригінальний стиль, це дуже цінується, ну, взагалі у світі. А мені, наприклад, знаєте, от ви говорите про такий виклад матеріалу, а мене зацікавило, наприклад, така тендітна дівчина, така блондинка, і вона там якийсь майстер на автосервісі, і сидить і розказує всім хлопцям там про гайки, про ключі. І от я б, чесно кажучи, це почитав. Ну що ж, я думаю, що ми зацікавили не одну людину сьогодні, не ми, а ви, перепрошую. Дякую вам. Panol.net. До речі, ще запросимо хлопців обов'язково. Можливо, я вже прийду до тебе в якості гостя. Дуже цікаво, дуже цікаво. Добре. Я буду з нетерпінням очікувати на цей момент. Ну, а поки що ще раз скажу, хто у нас сьогодні був в гостях. Максим Романюк, засновник платформи Panol, і Святослав Костюк, головний редактор цієї платформи. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви дякуємо завітали. Ну що ж, друзі, а ви залишайтесь з нами буквально за декілька хвилин. Ми повернемось.